Кожна четверта аварія на проспекті Правди, за даними ДАІ, трапляється з вини пішоходів. Вони переходять дорогу там, де їм зручніше. Ризикують усі, від малого до старого. 8 смуг інтенсивного руху на проспекті – ніби не здолана перешкода, але городянам і вона до снаги. Які нагороди чекали на тих, хто переходив дорогу і залишився живим? Бачили наші журналісти. Ця жінка – одна з тих, хто хвилину тому зробив антиподвиг. Вона перейшла 8 смуг проспекту в зручному для неї місці – за 100 метрів від обладнаного переходу. Чому їм не користується, пояснює просто. Ну так що мені зробити? Мені обіжати? Ось там є пішохідний переход один, ось там пішохідний переход нічого, є другий. Нічого, що мені треба сюди. Обійти вам, ваша життя дорога? Дорога. А це ще одна героїня. За час, поки вона чекала на вільні смуги, можна дійти до найближчого світлофору та безпечно перейти дорогу. На фініші її зустрів інспектор. Нагородою за сміливість став протокол про адміністративне правопорушення. За що протокол? За те, що не в положеному місці перейшла. Ну, тут всі постійно ж переходять. Я раніше їздила через остановку. Поки дійдеш... Все-таки ж время тоже. Тоді ж до команди рекордсменів з подолання перешкоди з 8 смуг приєднався і цей чоловік. Хоча зауваженнями невдоволений, з інспектором не сперечається, адже сам ветеран МВС. Звісно, справедливо. На перший раз вам буде виписано усне предупреждення. На перший раз. Обидва герої на перший раз відбулися попередженнями. З початку року назбиралась ціла армія пішоходів-порушників – майже 1400 чоловік. Ми маємо право створити адміністративні протоколи. Виписуємо предупреждення даним нарушителям і поштрафуємо, якщо вже сильно злосне. Ну, поки ограничуємося бесіди профілактичної. Найбільший штраф за перехід дороги, де зручніше – 102 гривні. І те лише при повторному порушенні. Щоразу інспектор зв'язується з райвідділом через рацію та з'ясовує, чи вперше пішохід не дотримався правил дорожнього руху. База є по адміністративним матеріалам, які йде у нас в дежурной части ГАИ, и при проверке человека, если он уже нарушал данное правонарушение, то на него будет уже выписан штраф. У ДАІ стурбовані недбалим ставленням людей до свого життя. Тому облаштовують переходи через меншу відстань, ніж дозволяють державні норми. Людям іноді комфортніше перейти в одному місці, ніж йти, наприклад, 200 метрів до підземного пішохідного переходу. Тому ми теж йдемо навстречу, де це можливо, по ГОСТу, по технічним характеристикам, то ми, звісно, даємо розрішення. Попри зауваження, до інспекторів прислуховуються не всі. Причини різні, а наслідки однакові. Я тут їду сюди на роботу. Я не жили вам ваше життя дорого? Через 8 потоків через дорогу переходити. Юрій Кірєєв, Вікторія Машкіна та Віталій Правдюк. Деталі.